Державні субвенції Бардичеву викликали необхідність змін у місцевому бюджеті та рішеннях міськради і затвердили ці зміни на 37-й позачерговій сесії. Так, зокрема, кошти на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій у сумі 1 мільйона гривень будуть спрямовані на продовження будівництва притулку для безпритульних тварин, що на Чуднівській. Обов'язковою умовою отримання цих коштів є співфінансування з міського бюджету. Тож депутати проголосували за те, аби місто, як того вимагає закон, взяло участь своїми трьома відсотками. Це 30 тисяч гривень. Так само співфінансування вимагає державна субвенція на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти. Нова українська школа. На ці цілі Бардичів виділить від себе 18 тисяч 600 гривень, а 45,5 з половиною тисяч з місцевої казни піде на облаштування евакуаційного виходу в 11 школі. Без відповідного ремонту пояснили освітяни: ввести заклад в експлуатацію не дозволять надзвичайники. Окрім того, у місті внесли зміни до розподілу субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми проблемами. 160 тисяч гривень на придбання ноутбуків та проекторів отримають так звані інклюзивні класи.